小孩拿那个吃饭，阿姨不看了。他说说。老师妈妈，你们同学。
Ja pričam.
Не можеш. Ма да, я би сказав. Ніщо не можу. Не можеш, не помогу. Не можеш. Него, ти баш нікогда не хочеш з приятелями. Па не я причин, зато що нема приятелів. Імам само з Майя. Але вони не можуть да причаю. Па, ні, бо вони не можуть да причаю. Па, знаєш шта, я не хочу за мою маму. Але мені прича батьків. Oh.
Grupu Fit Kids iz Bačkog Jarka s koreografijom Lutka ogledala.